Майже 300 жителів Балаклії, які напередодні виїхали з міста через пожежу та вибухи на складі боєприпасів, повернулися додому. Про це повідомив речник оперативного прес-центру Міністерства оборони Віталій Саранцев. Евакуації ж у самій Балаклії не оголошували, покинути будинки попросили мешканців найближчого приватного сектору. У місто люди почали повертатися ближче до опівночі. Останні сьогодні вранці. Більше про ситуацію на складах та в місті розкаже Юлія Симоненко. Це контрольно-пропускний пункт біля військової частини. Поряд пожежний потяг «Основа». Напередодні о 3-й дня він доправив сюди воду для машин рятувальників. Гасіння пожежі як таке відбувалося пожежними танками, тільки їх допускали до зони, а вся інша техніка заправляла їх. Тобто пожежні машини наповнювали танки, а пожежний потяг заправляв ці машини. Ту воду, яку заправили, ми вже вилили, тобто одну цистерну – це 65 тонн води. На даний момент нам дали відбій, треба вже повертатися на постійне місце дислокації. Сьогодні на Балаклійському арсеналі ще рвуться боєприпаси. Інтервал до 2 годин, говорить Віталій Саранцев, речник оперативного прес-центру Міноборони в Балаклії. Лишився останній осередок, лінія ще триває. Горить та ділянка, на якій були інтенсивні вибухи ще минулого року. Оскільки тління відбувається не на поверхні, тління відбувається під землею. Тому вода не так швидко туди доходить, всі вибухи стаються тільки на технічній території, розльоту боєприпасів та осколків за територію немає. До Балаклії повернулися майже 300 мешканців, які напередодні покинули місто через вибухи. Це люди, що живуть у найближчому приватному секторі. Ось так зараз виглядає вулиця Грушевського. Вона в 2 кілометрах від складу зброї. Це десь було Полторова. Це десь було о 1:30. Почало бахкати. Раз, два, потім третій раз. Тоді кажуть, знову почалось те, що було. Мені з дитсадка подзвонили, сказали, терміново забирайте дитину. Так, почали потроху збиратися, бо не знали, що очікувати. А потім десь до 19-ї години вже потрошку вже стихло все. Навіть нікуди було їхати. Подумали, що утилізація боєприпасів. Як завжди, час прийшов тепло. Але потім боєприпаси зривалися неравномірно. Могло бути по 2 вибухи на секунду. Лікарні, дитячі садочки та заклади освіти працюють у звичайному режимі. Ось це 6-та школа. Більшість учнів сьогодні залишились вдома, розповідає семикласниця Аня Іванова. На сьогодні було 6 чоловік. А всього в класі скільки? 20. Приборкати тління військові сподіваються до кінця сьогоднішнього дня. Як довго будуть розміновувати залишки снарядів на арсеналі, Віталій Саранцев прогнозів не дає. Територія дуже велика. І, будемо казати, якщо там розкидано кілька тисяч боєприпасів, а щодня ліквідовується там від кількох десятків до максимум там було до 2,5 сотень. Тому це досить тривалий процес. Юлія Семененко, Юрій Лавриненко. Новини на Першому. У Міністерстві оборони розглядають кілька версій пожежі на колишньому сховищі боєприпасів у Балаклії. Її могла спричинити іскра від вихлопної труби саперного танка, або ж через спеку почала тліти трава. Внаслідок спалаху почали вибухати снаряди, які розлетілися після торішньої пожежі і які ще не встигли прибрати. За словами начальника озброєння Збройних сил України Миколи Шевцова, нині не розмінована майже третина території арсеналу. Ми не кажемо, що танк наїхав на снаряд. Він наїхав на якийсь невеличкий предмет, який спричинив запалення. Це як одна із версій. Слідство зараз, яке там працює, воно покаже причину цього загорання. Чи це було від танка, як від вихлопної труби, чи це було як від того, що ми кажемо, що танк наїхав на звичайний пучок пороху, який лежав в траві.